Новини із центру виборчкому дізнаємось прямо зараз. В ЦВК перебуває наша журналістка Олена Центила. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, тож які останні новини в тебе на цей час? Буквально за кілька хвилин ми чекаємо перші дані щодо явки виборців на дільниці. Обіцяли після 12-ї години на системі Ірада, безпосередньо їх і чекаємо. Але можна наголосити, і на цьому акцентував Михайло Охендовський, голова ЦВК, що система Рада нині працює без збоїв. Він згадав про хакерів, які нібито, за повідомленням деяких інформаційних джерел, зламали систему, і запевнив, що система Рада працює абсолютно в нормальному штатному режимі. Також заперечив, точніше спростував інформацію про те, що вони зламали коди доступів до системи Рада на одному з окружкомів. Йдеться про 217-й у Києві. От що заявив Михайло Охендовський. Що стосується інформації, яка була поширена окремою засобами масової інформації щодо начебто спроб зламу системи виборів на рівні 217-го округу, то ця інформація абсолютно не підтвердилась. Я вже неодноразово казав, що система виборів продовжує функціонувати в штатному режимі. Окрім того, Михайло Охендовський заакцентував увагу і попросив журналістів перевіряти інформацію, оскільки нині з'являється багато провокативних вкидів, і нині варто зважати про те, що вибори відбуваються у надзвичайних умовах. Говорячи про надзвичайні ситуації, голова ЦВК наголосив на трьох виборчих дільницях на Тернопільщині, Львівщині та Житомирщині, де голови ДВК загубили свої печатки. Нині їх в терміновому порядку виготовляють. Попередні визнали недійсними. Відповідно, жоден документ з попередньою печаткою буде вважатися недійсним. Винних обіцяють покарати. В Одесі члени дільничної виборчої комісії забули перевести годинник, тож почали роботу невчасно. Так само не відкрилися кілька дільниць, відповідно, на сході країни з об'єктивних причин. Відтак, обиратимемо на 450, а 423 депутати, і до виборів, швидше за все, не буде, запевняє Михайло Охендовський, принаймні до внесення змін у виборче законодавство. Закон про вибори народних депутатів України продовжує діяти в редакції листопада 2011 року зі змінами, які були внесені в листопаді 2013. Реалій, в яких нам насправді доводиться проводити вибори, він абсолютно, на жаль, не враховує. Засобів правового реагування на ці ситуації закон, на жаль, не містить. Центральна виборча комісія, безумовно, зможе своїми рішеннями встановити факт того, що голосування в окремих одномандатних виборчих округах не відбулося. Але, на жаль, ці рішення Центральної виборчої комісії не зможуть стати підставою для призначення повторних виборів. Відтак, від Верховної Ради чекатимуть внесення змін в законодавство, які дозволять все ж таки провести до вибору або додаткові, аби дообрати потрібних депутатів. Тим часом перших результатів виборів чекають близько 12-ї першої ночі. Власне, тоді з'являтимуться перші протоколи і тоді з'являтимуться перші дані в системі Рада. І окрім того, ще з надзвичайних новин в Чернівецькій області в місті Новоселиця безпосередньо на виборчій дільниці або біля неї в 7:57 помер 64-річний чоловік. Обставини його смерті нині встановлюються. І ще одна інформація про те, що нині понад 190 тисяч переселенців або ж українців виявили бажання змінити своє місце голосування без зміни реєстрації. Сюди входить понад 11 тисяч мешканців Луганської області, понад 20 тисяч з Донецької і близько 25 тисяч – це військовослужбовці, які не голосуватимуть за місцем реєстрації. Що стосується військовослужбовців, добровольців, а також працівників внутрішніх справ, які не зможуть нині зреалізувати своє виборче право, Михайло Охендовський цифр не назвав, але наголосив на тому, що зміни виборче законодавства, зрештою, необхідні. Ми залишаємося чергувати в центр виборчкомі. Щойно будуть якісь новини, обов'язково повідомимо. Студія. Дякуємо. На зв'язку із ЦВК була Олена Центила.